Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго мирного вечора, тому що у нас уже вечір. Дивіться, який красивий захід сонця. А я тут знаходжуся, можна так сказати, на висілках. Дивіться, сусіди навкруги покосили траву, дорога. Бігають собаки, бігає лисиця, бігає якась нечисть, яка душить моїх курчат, душить моїх курей, душить моїх качок, полює на мою птицю. А я шукаю свою індичку. У мене їх було 16 дорослих індичок. Я обшукав скрізь, ніяк мені не могло прийти в голову, що я кожного дня проходжу по цій дорозі, кожного дня йду повз цю лободу. До дороги тут, ну, 10 метрів буквально. І моя дурочка, бо інакше ти її не назвеш, подивіться. Я тільки що приходжу, чув, що сусіди косять. Ну, я собі сюди не виходив. Коли тільки що виходжу з двору, дивлюсь, щось червоне лежить. Дивіться, яка пантера. Лежить щось червоне. Думав, що вона здохла, чи її собаки задушили, чи її щось задушило. І просто лежить гора червоного пір'я. Червона така красива. Я вже з нею попрощався, чесно, я вже шукав її скрізь. Я її і ось тут за дорогою шукав, нема ніде, і за двором в городі шукав, там, де другу зустрів, яка несеться, немає. Коли, дивіться, ну от скажіть, чим воно не дурне? Знести 2, 4, 6, 8, 10, 12 яєць, 2, 4, 6, 8, 10, 11. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Гарячі яйця. Просто посеред землі, в лободі, попри дорогу, і сісти на них і сидіти. Кукуха не працює. На носі вересень місяць, середина. Я считаю своїх індиків, їх все було 16, 14 було червоних і 2 було бронзових. 15 і 15, 15 і 15, 15 і 15. Якби сусіди не косили лободу, я б навіть не знав, що їх у мене все-таки є 16, а не 15. В лободі сидить дурочка попри дорогу. Ось вам такі історії з індиками. Прийшла додому, згуба перелетіла. І яке ж воно хитре, воно падлюка ніколи не перелітає тоді, коли я є вдома, щоб я її міг побачити, щоб я її міг вислідкувати. У мене все-таки була десь закрадена надія і думка про те, що вона все-таки десь є, десь сидить. Бо одного разу вийшов я на дорогу і дивлюся, індичий послід. Такий, наче індичка сидить десь на яйцях. Декілька днів не сходить з гнізда, а потім виходить, опорожнюється, їсть. І йде назад. Але я скрізь перешукав, ніде немає. Одну ж зустрів на городі, забрав яйця. А сьогодні ось, дякувати Богові, що сусіди косили, зустрів іще одну. І між іншим я проходив там, але проходив не прямо в бур'яни. Ось така, така індичка. Але дивіться, що я ще зустрів. Ось, ку-ку. Перше яєчко від моєї курочки. Кремового легбару, яка вилупилась у нас просто з яйця зі звичайною скарлупою. А яєчко знесла вона ось такого цікавого бірюзового світло-голубого кольору. Така моя красуночка. Зараз вам її покажу. Покажу свою красоту. Ось такі в мене вечірні новини. Думав вже відео не знімати. Ось вона моя красотунька. Ось вона моя краса. Сьогодні вона ходила, шукала цілий день, де б їй знестися. І на клітку залітала, і в ящику вона була. І де вона в нас тільки не була, а знеслася просто на землі. Чого ти знеслась на землі? Стоять гнізда, стоять ящики. Вилетіла наверх на клітку, там можна було знестися. Ні, потрібно було знестися прямо на землі. Ось такі в мене вечірні новини. Дорогі друзі, зараз якось цю індичку потрібно всадити на яйця. Зараз в клітці зроблю гніздо, постелю її соломки, поставлю ящик, посаджу її туди. Може вона піде і сяде на ці яйця. Ну назад її сенсу вже в лободу відпускати немає.
Але ж це умудритися таке придумати. Просто посеред Лободи, попри дорогу, зробити гніздо під відкритим небом, просто на землі. Хоча також є де заховатися. Але ось дивіться, як не дивно. Ось тут, на цьому кусочку подвір'я, якась зараза душить птицю, а зразу ось за декілька метрів сидить індичка. Якийсь нонсенс. Так що ось такі у нас новини, дорогі друзі. Дороге сімейство ромашкового подвір'я. Іду заганяти своїх старих індиків. На ніч їх закриваю, не залишаю відкритими. По-перше, що боюся, щоб зараза ніяка не подушила. А по-друге, вилітають по всьому білому світу і шукають собі на голову місця, так як ось ця рижа індичка. Що, курочки мої, чубатурочки. Шипуни грязні після дощику, не зовсім чисті, але трішечки вже повикупувалися. Ось такі наші пташечки. Що стосовно годування? Стосовно годування в нас нового нічого. Бо там писали в коментарях, що хотіли би почути інформацію, чим годують, що їдять. Їдять у нас зранку і в обід вологі мішанки, на вечір їдять цільне зерно, але вони його не їдять. Практично не їдять. Наїдаються вологими мішанками, пробував не давати в обід вологі мішанки, щоб вони їли цільне зерно. Цільне зерно їсти вони не хочуть, паразити такі. Але потрібно вже їх привчати. Ось такі вже, можна сказати, дорослі. І качки, і цесарки, і індичата тут між ними дорослі, і курчата вже ось такі, як півкурки. А цільне зерно їсти вони не хочуть. Ось такі селезні мускусних качок важкої лінії німецької селекції на таких високих, гарних, грубенних лапах з довгим таким туловищем, широкою грудиною. Ось так вони виглядають. Ось так вони їдять, нажираються. І потім заходять до хліва і всю ніч тихесенько собі сидять. Качечки також нічим не гірші. Тут у нас два виводки. З першого виводка практично качечок немає, а з другого є ось такі красуньки, які трішечки менші. Тішуся тим, що моя курочка-красунька вже почала нестися і знесла кольорове яйце. Хоча вона вилупилася сама із кремового яйця. А історія її появлення взагалі дуже цікава. Куплена була сім'я курей породи легбар. Не за дешево. Так як вони породисті, так як вони із кольорового яйця, так як вони привезені із закордонного яйця. Але курочки виросли і почали нестися. Із п'яти курочок дві курочки несли звичайне кремове яйце. І було дуже цікаво, які вилупляться курчата з тих кремових яєць, і які вони в подальшому будуть яйця нести. Як виявилось, яйця вони почали нести ось такі кольорові. У мене є ще 9 курочок. 10 курочок всього було у мене за 3 підходи. Вилупилось 10 курочок. І також була дуже велика кількість півнів. Один залишився півник, а тих півників я попристроював в добрі руки. Так що, і ще будемо чекати, якщо десь Бог всі курочки будуть живі, здорові, і ми разом з ними будемо спостерігати ті курочки, які будуть нести яйця. 9 курочок з гарними, характерними ознаками породності легбар. Одна курочка немає чубчика, але також дуже гарна, цікава курочка. Так як будуть жити вони в мене разом з іншими курми, то будемо спостерігати, яке потомство в помісному стаді вони будуть давати і що від них буде получатися. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, робіть добро,
Цінуйте тими, хто цінує вами. Дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і залишайтеся з нами. Миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого найкращого. Ну, а ми мудрувати над гніздом і закладати яйця. І всаджувати індичку. Якщо ж воно, звичайно, вийде. Ну, а ні. Покладемо яйця до інкубатора, а індичку закриємо.